прийшов я, знову всі співають. Радісно пісні, радісно наша гра простенька. Правило єдине, якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Ви гроте намагані, а канал СТБ. Доброго зимового ранку. Сьогодні 19 січня. А це означає, що пройшло всього-навсього два дні з того дня, коли відбулася 15-та річниця програми «Караоке на Майдані», чим я вас вітаю. Де в мене серце? В мене серце тут. Я не змінив ведучий цієї програми. Мене звати Ігор Кондратюк, хто не пам'ятає. Я оголошую вам наступне. У нас сьогодні програма відбувається за підтримки торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Сьогодні «Королівський смак» подарує королівський подарунок. Оцей 43-дюймовий рідкокристалічний прекрасний телевізор. А в кінці 2014 року, за 12 місяців, ми розіграємо отой королівський автомобіль. І оскільки ви бачили, що ми реально вручили автомобіль переможцю 2013 року, ми чесні люди. Ми настільки чесні люди, що нам було не жаль сьогодні, в день, коли ми відмічаємо 15-ту річчя програми «Караоке на Майдані», подарувати торт переможцю сьогоднішньої програми з циферками 1 і 5. Шановні громадяни, що б ми з вами робили по неділям зранку, коли у нас у декого болить голова? Якби не програма «Караоке на Майдані», а так прийшов, хопа, на повітрі поспівав, і стало легше, і стало веселіше. Легше жити, а веселіше бути. Я вас вітаю з цим ювілеєм, мені приємно, що ви приходите 15 років уже до нас. Я хотів би, щоб в першому турі проспівали символічну пісню, яку співає Наташа Валєвська. Пісня називається «Желання збудуться». Я хочу, щоб всі наші, ваші бажання збулися в цьому році, в нашому 16-му році, в вашому 2014-му. Среди звезд, в тишине, ты открыл сердце мне наяву. И во сне счастливее стали мы с тобой вдвойне. Неверна кровь, к тебе спешит я вновь. Сердце пустая кой, тебя так ждала, и теперь уйди века твоей руки должна быть любовь. Бушует в венах кровь, к тебе спешу я вновь, ты сердце подготовь скорее. Щось якось не зайшла пісня «Желання збудеться». Оце мала дівчина, мені здається, може співати, якщо захоче. Будь ласка. Желання збудуться, колеса крутяться, я не могу прожити дня, любимый без тебя.
що ви така перелякана? Ви серйозно? Як вас звати? Іра. Ірочка, ви стиліш себе, видіть, поки що нормально. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну звідки знаєш, що таке любимий без тебе? Ну звідки ти знаєш? Як тебе звати? Ріта. Скільки тобі років? 11. 11, любимий без тебе. Нічого. Добре, давай, будь ласка. Желання збудуться. Трошечки іншу мелодію придумав композитор, будь ласка. Желання збудуться. Крутятся, я не могу прожить и дня, любимый без тебя. Правда, якось ви просивали дуже по-злому цю пісню. Любимый без тебя. Давайте виберемо хоч одного мужчину, який нормально вміє співати, який нормально вміє співати. Мені буде жаль українців, які будуть дивитися. Желання збудуться, колеса крутяться, я не можу прожити дня, любимий без тебя. Друзі мої, і давайте четвертим учасником стане оцей. Як вам сьогодні набір ювілейний? Давайте знайомитись, хто, на мій погляд, сьогодні найкраще працював пісню «Желання збудеться». Каріна. Не ти. Каріна. Каріна. Олег. Олег. Женя. Женя. Лена. Лена. Ваші обласки учасникам другого туру. Першим вступає в боротьбу в нашій ювілейній 15-річній програмі Олег. Розкажи, хто ти такий і чому ти тут зараз? Мене звати Олег, мені 20 років, сам з Львівської області, навчаюсь в Драгоманова на соціолога. Соціолог? О, зараз поговоримо про соціологію. Дивись. Не треба. Ти пропускаєш заняття? Та ні, звичайно. На якому ти курсі? Четвертий. Здравствуйте! Так ти вже майже спец. Бакалавр. Бакалавр, тим більше. Говоримо про соціологію. Все інше нас не цікавить сьогодні. Диви, 15 років іде програма «Караоке на Майдані». Як ти думаєш, як соціолог, хто дивляться цю програму? А. Люди, які люблять «Караоке на Майдані». Б. Люди, яким нема чого робити. І просто сидять і дивляться. І В. Люди, які люблять співати. А, Б, В. А, Б, В? Усі дивляться. Я думаю, що ти такий же самий соціолог, як я футболіст. Я теж так думаю. Добре. Друге запитання до соціолога. Скажи мені, будь ласка, як думаєш, хто більше любить програму «Караоке на Майдані»? Чоловіки чи жінки? І чому? Жінки. Чому? Ну, відповідь у тебе є? Ну, тому що ви тут ведете, чоловік веде, так. Да. І це не я сказав, до речі, це соціолог Олег. Шановні громадяни, куди ж нам, в останній програмі 15-річчя «Караоке на Майдані», без пісні Саши Сірова «Я люблю тебе до сльоз». Мало хто знає, що в первісному варіанті ця пісня звучала «Я люблю тебе до сльоз» програми «Караоке на Майдані». Але оскільки вони не римувалися, вони відрізали цю правильну річ. Подними глаза в рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты. Жизни до тебя я так счастлив не был, для тебя одной их так любишь ты. Эти белые цветы я люблю тебя до слез, каждый вздох, как первый раз, вместо лжи и красивых фраз, это облако из роз, лепестками белых роз. Ложе застелю, я люблю тебя до слез,
люблю. Псевдосоціолог Олег проспівав. Друзі мої, я чому вам показую аплодувати? Тому що вже 15 років я вчу вас співчувати, переживати за учасників. Вони хвилюються, вони думають, що вони круті. Коли вони проспівують песню «Два рядочки», вони розуміють, що вони ніякі не круті. І коли ви ховаєте свої руки, вони думають, господи, все, це провал, це яйця і додому. Здравствуйте. Ви така навчена пісні «Желання збудеться, дівчина», що мені сподобалось. Спасибо большое. Вам подобається ця пісня? Да, очень. І вам взагалі Наташа Валевська подобається? Да. А хто вам ще подобається? Стас Шурін з Поліна Гагаріна. Ох, яка... Ви бачите, як швидко дівчина відповідає? У неї все заготовлено. Стас Шурін з Поліна Гагаріна. Добре, скажи мені, будь ласка, де ти живеш, чим займаєшся? Живу в Києві, учусь в Київському вищому професіональному училищі технології дизайну одежди. Дивіться, як відскакують від зубів відповіді. Я була у вас два года назад. І що? Что, яйца, что? За 15 років програми «Караоке на Майдані» скільки в Україні живе людей, яких я одарив яйцями, і які затаїли на мене злобу, і вони кожен день ходять в караоке-бари, співають, думають, ох, я прийду йому в рижу, ох, я йому в рижу. Да? У вас є бажання взяти реванш? Хорошо, ні. Після цього? А, да, звісно. Ну, між іншим, яйця у нас при собі, у нас є королівський смак, і у нас є... Яйца не хочу, выиграть хочу. Честно? Да. Ваши обласки, другие участники, слушаем песню. Невозможно рассказать вам историю мою. Очень сложно. Вспоминаю словно сон, как знакомились с тобой. Осторожно. Скоро я взлетаю и тебя теряю. От любви твоей я улетаю. Я не могу без тебя. Я все думаю. Я побачив цю дівчину, яка ледве виднілася з натовпу. Великі такі, я такі. Які великі такі. А чого ти не стала в першому ряду? Бери мікрофон. А не пропустили. Не пропустили? Ні. А якими ти словами просила пропустити тебе? Будь ласка. Серйозно? Так. Отак казала, будь ласка? Так. Хто-небудь чув від неї, будь ласка, пропустіть мене. Я сказав хлопець і не пропустив тим моментом. Ні, він пропустив. Пропустив? Так. Я тебе аж там побачив. Так радість я перед ним стояла. А що так хотілося? Ну, хотілося. А чого? Ну, от хотілося і все. Ну, хотілося, тому що можеш, чи тому що тому просто можу. Давно маму не бачила? Ні, тому що можу. Мама, привіт. А звідки ти, до речі? Ірпінь. А, ну давно. А чим ти займаєшся в Ірпіні? Навчаюсь. Національний університет Державної податкової служби України. Тільки в коледжі при університеті. Після коледжу підеш навчатися на податківця, чи... Так. Чи будеш співати? Буду співати і буду податківцем. Яка пісня зараз буде лунати? Я на Вайнга желаю. Добре, тоді, будь ласка, побажай зараз «Караоке на Майдані» щось такого, що не в тексті Ваєнги, а потім я тобі принесу текст. Що я бажаю «Караоке на Майдані»? Щоб був... Та, тут і все так дуже класно. І хочу, щоб далі, щоб люди дивилися, щоб були широкі можливості «Караоке на Майдані». Що таке широкі можливості «Караоке на Майдані»? Щоб я потовщив? Та ні, це не потрібно. Ой, щоб ще більше людей сюди приходило, ну, не тільки сиділи перед телевізором дивились, правильно? А щоб ще приходили сюди. Якби було сьогодні в два рази більше людей, тебе б задушили. Маленька. Правильно. Ваші лузки, треті учасниці, слухаємо вайну. Сонце ярко світить, і сміються діти, і ми рука. Идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы...
чтобы ваши дети вас радовали. Я желаю мира и добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне приятно все вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на вода в скале, чтоб до стали шире, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Спасибі. Четверта учасниця Каріна. Ідіть до мене, Каріна. У вас там хтось так виштовхував. Це папа ваш? Да. Продюсер? Да. Да? Да. Він вас спеціально привів? Чи... Блін, я туди, можна я вас обніму немножко? Ну, чуть-чуть. Немножко? Блін, капець. Блін, капець. А чо, а в чому капець? Скажіть мені, будь ласка. Ой, ну, так просто ні. Ви не вірили, що я... Нет. Живий? Да. Нет. Ну просто так вживу, это вообще... Каріна, звідки ви? Скажіть, будь ласка. Я з Запорожжя. Скажіть, будь ласка, як воно зараз в Запорожжі? О, Запорожжя, я вірю. Труби димлять? Да. Люди працюють? Да. Діти навчаються? Нормально, да, все хорошо. Дніпро тече? Все тече, все нормально. Чим ви займаєтесь, Каріна? Я вообще... Ну, я пока дома сейчас. А що таке? Ну, так, роботи нет, ну куда? Ви мене питаєте, куди? Ну куди, да, ну куди, нікуди молодежі йти. Зараз я попробую підказати. Скажіть, будь ласка, у вас є якась освіта? Да. Яка? Я парикмахер-модельєр. Ну так і що, народ вже постригся і все? Да, все, нікого більше стричь. А на дому стрижеш? Нет. А чому? Ну я немножко боюсь. Ну, я... О! Ну, так немножко. От чому ти не працюєш? Ти боїшся відрізати вуха людям. Да. І тому ти не стрижеш. Да. Є така, до речі, проблема у перукарів. Дехто боїться поранити. Не бійся. Ну пару вух відріжеш для опиту, а далі все буде нормально. Скажи мені, будь ласка, як у тебе з особистим життям? Таке. Ну, що за таке? Непонятне. Щось непонятне? А папа знає про це? Папа знає, все знає. Дай, спитаємо у папи. Папа, як у Каріни з особистим життям? Так собі. Що? Нормально. Нормально? Да. Ну ви знаєте її хлопця? Ні, не бачив. Добре. Ти бачила свого хлопця коли-небудь? Ні. Ну дивіться, тимчасово у Каріни, ну тому що холодно, нафіга хлопці, коли холодно? Ну так. От треба, коли буде травень, тоді хлопці треба. Каріна співає просто пісню про кохання. Обнімі мене, тому вона мене і обняла, я так зрозумів. Да. Да. Ані Лорд, Каріна, Запоріжжя, ваші області. Каріні, слухаємо її. Я не могу жить без тебя, только это между строк. Вся моя жизнь — это борьба гордости с любовью. Если б ты мог хоть иногда видеть то, что видит Бог, ты бы узнал, как я хочу рядом быть с тобою. Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей сердце лечит, сердце лечит. Обними меня сильней, не измеряй мечты словами, и только свет любви твоей между нами, между нами. Нормально вийшла, Каріна? Не боялися вуха наші завернути своїм співом? Друзі мої, давайте зараз з вами скажемо, хто повинен співати в фіналі. Це ті двоє, у кого були більше області. Хто співає в фіналі? Каріна. Каріна? Олег і Каріна. Олег і Каріна.
Ля-ля-ля-ля-ля. Олег и Карина. Олег и Карина. Олег и Женя. Олег і Женя. Женя, вітаю. Перший голос тебе є? Олег і Карина. Як вас звати? Григорій. Ви серйозний мужчина? Очень. Григорій сказав, що в фіналі співають Олег і Карина. Ваш облиски їм. А так він сказав тому, що у вас було менше облисків. Яйця? Знову. Жені, що поганого? Раз-два роки ти регулярно отримуєш яйця в програмі «Караоке на Майдані». Це сувенір, будь ласка, не відмовляйся, свіжі, лише сьогодні зніс, знесені, куплені. Дядя, все. Дядя. А ти з кимось, ти поспорила, що сьогодні виграєш? Сі, з ким? З мамою. Як звати маму? Юля. А що ти їй програла? Я? Да. Яйца. Генеральну уборку по дому. О, єс! Мама, я вас вітаю. Можете йти в кіно. Дося з яйцями сьогодні прибере в домі. А що поганого в тому, що прибирати в домі? Сама. Ну, диви, погукай сусідів. Ваші обласки. Ваші обласки Жені. Малеча. Ну, так ще прийду. Приходь, підростай, приходь. Проводжаємо з Майдану Лену. Сьогодні у фіналі співає перукар Каріна і соціолог Олег, ваш обласки. Переходимо до фіналу. Ну, вибирай ти. О, а тобі оце нещастя, червоненьке. Я вважаю, що це прекрасна історія, коли в фіналі ювілейної програми зустрічаються соціолог і перукар. Це означає, що нас дивляться і соціологи, і перукарі. Оператори, ведучі, всі нас дивляться. І, будь ласка, виберіть пісню для фіналу. А зараз увага, шановні громадяни, мені дуже подобається цей епізод в програмі. Проводимо аукціон. Хто дасть більшу суму, той і співає сьогодні в фіналі. Прекрасно, по-моєму. Знову з'явилася білочка на Майдані. Регулярно у нас на Майдані з'являється білочка. Друзі мої, початкова ставка 50 гривень. Хто хоче стати учасником фіналу? 100. А хто буде співати? Ви? Обнімі мене, скорі. Ви вмієте співати? Вмію. Як вас звати? Стас. Стас Міха... Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Стас, 100 гривень, раз. 300. Білочка 300, радно, білочка 300. 400 Стас сказав, раз. Білочки з орешками. Стас, два. І нарешті... Секунду. Білочка що? 500! Білочка 500, раз, але 600 сказав Стас. Раз, Стас 600. А в тебе є гроші, білочка? Зарплату видали. 650 раз. 600, Стас, я вас вітаю. Ви торгуєтесь з білочкою, Стас. 650. Таке буває після свят. 650. Два? 900. Стас, скажіть, будь ласка, звідки ви? З Києва. З Києва. Стас з Києва. Серйозний мужчина, я бачу. 900 раз. 900. Білочка. Два. І нарешті Стас. Що? Підніміть руки ті, хто вірить, що у цієї нещасної білочки є 1000 гривень. 4 руки. 5. Секундочку. Я, здається, цю білочку знаю. Вона тут. Здравствуй. Здравствуйте. У тебе реальні гроші? Да, чисто случайно вийшло. У мене сьогодні зарплата була. І чисто случайно попав знову на вашу програму. 15 років караоке, тому я просто не мог пройти мимо. Ви вірите, що я цю білочку вірю, що щорічно ходить по Хрещатику? Чисто случайно прийшов. Добре. Так, останнє слово було за білочку, 1000 гривень. Раз. Що? 1300? 1300. Що ти? Що ти махаєш? А, так підожди, я в твоєму костюмі колись був. 1300 сказав Стас, раз. Стасик, де ти? Стасик.
1300, Стас сказал. А Стас пришел за телевизором. Сколько? Стас, ну пожалуйста. Злобилка. 1500 раз. Стас, через неделю приду. Две. Вау, вообще у нас и Стас. 2000 раз. 2000. Два. Подивіться на Олега. Подивіться на Олега. Олег уже хочет не співати в фіналі. У нього є плани на вечір. 2500? Ти психнула? Ти психнула, Білочка? 2500 раз. 2600 раз. Шановні громадяни, я хочу вам сказати, що якщо жовта преса прочує, що на день 15-річчя Караоке на Майдані Кондратюка відвідала Білка, то наша передача буде мати якийсь неправильний присмак. 2600 правильно. Раз. Игорь Васильевич, я вам скажу так, что на День независимости уже Белка раз победила. В связи с чем... После чего у меня были проблемы с... Некоторый человек одевал костюм Белки. Это я был. Да, я помню. Ну, а у меня были проблемы. Сказал, на День независимости Белочка, ты что? 2600. Два. 2600. 3000. Гривень. Подивися на Олега. Подивися на Олега. 3000 гривень. Раз. 3000. Два. Белка! Белка! Хай співає? Ти здався. 3003. Або 3000 гривень, або горіхами еквівалент. 3000. Гроші мені потрібні, інакше... Ми можемо зробити маленьку паузу, я достану ізнутрі. Це звучить, звісно, не дуже, але... Будь ласка, йди, витягни гроші. Подивіться на Олега, на Каріну. У нас таке правило, що сума, яку викладає той, хто переміг в аукціоні і стає фіналістом, ділиться навпіл нашим фіналістам. 1500 – це ж непогано? Нормально. Будь ласка, по 1500 Каріні сам, своїми руками, своїми лапками. Зараз Білочка буде співати. Да, ну, шановні громадяни, вибачте, Караоке на Майдані в деякому сенсі, звичайно, це дивна програма. Тому що за будь-якої погоди, за будь-якого стану душі і голови люди збираються і співають. Ну, є якась така дивина. Якою ти співаєш, Білочка? Першу, другу, третю? В связи с юбилеем мы хотели бы вам, ну, от меня, нет, о, господи, бантик. Вы держите бантик. По-моему, это Белочка здесь... Во-вторых, вот. Прочитать вслух. Так. Игорь Васильевич, знімальна... Ага, я зрозумів, мене розвели. Знімальна група «Караоке на Майдані» вслух читайте. Та фінансовий директор. Вітаю вас 15-річним ювілеєм та дарую місце Джокера в цій програмі. А що ви радієте? Пропонуємо заспівати одну з пісень на вибір. Пісня «Канарієчка» з кінофільму «За двома зайцями». «Біла хмара тік». Це щоб я співав? Да. О, мені повезло, дідзьо. «Щастя вдруг в тишині» з кінофільму «Іван Васильович міняє професію». І старі фотографії з Скрябіна. Тобто тебе підговорила ота от компанія, да? Ота гоп-компанія. От уяві самі, я пристойний, чесний мужчина, кандидат наук, працюю з гоп-компанією, вон. Подивіться на них. Добре, я проспіваю для вас сьогодні пісню, я скажу потім яку, хоча ви від цього задоволення не отримаєте. Єдине, що я вам хочу сказати, що давайте, окей, але я збирати гроші не буду, я чесна людина. Спасибі. Ні, ну, спасибі вам. Я так розумію, що його підговорили просто цю білочку. Місце продано, місце... За 3000 гривень вам і мені безкоштовно покарання, я співаю для вас пісню. Одну з п'яти. Подивимось. Що ти співаєш, Олеже? Віта, «Звізда». Пісня називається «Звізда». Друзі мої, і символічно, що цю пісню ми співаємо саме сьогодні, в день, коли відмічаємо 15-річчя, кожен, хто співає в «Караоке на Майдані», зірка. Зірка всеукраїнська, нереальна.
чего родился на свет. Я взрослел и рос, для чего плывут облака и идут дожди. В этом мире ты ничего для себя не жди. Я бы улетел к облакам, да крыльев нет. Манит меня издалека тот звездный свет. Но звезду достать нелегко, хоть цель близка. И не знаю, хватит ли сил для броска. Я подожду еще чуть-чуть. Рахувати гроші просила сьогодні ця жіночка. Скажіть, будь ласка, як звати? Маріна. Маріна, ви звідки? З Краснодону, Луганської області. Та ви що? Да. Та ви що? Привіт Краснодону. Маріна бере все. Довіряєш Маріні? Звичайно. Тьоті Маріні для тебе. Що-що? Карінин читатиму. Ви будете рахувати гроші Каріни? Да. Так хочеться, та хочеться порахувати? Конечно. Конечно. Стійте на місці. А давайте для чесності експерименту заберемо папу Каріни з натовпу. Я бы улетел в облаках, но честный я, ли-ля-ли-ля-ля-ля-ля. Тому что, звичайно, дивіться, який гаманець у папи Каріни. Каріна, не переживай, не в дуже велику суму. Ну, то все нормально, скажи. Все хорошо. Чесність – це ж вічність королів. Я тобі поношу, я тобі поношу. Хорошо. Да. Мікрофон. Каріна вирішила, що її пісня, яка зробить її переможцем, на большому воздушному шарі. Да. Це класна пісня. Може, ніхто не поносить. Шановні громадяни, Каріна попросила, і це право фіналіста, не збирати гроші. Збирати гроші буде оцей мужчина, якого звати? Олексій. Олексій. Із Сумської області, город Лебедин. Скажіть мені, будь ласка, Олексій, ви зможете зібрати гроші? Обов'язково. А рахувати ви вмієте? Умію. 70 років просчитав, а на сьогодні посчитаю хорошо. А чому? А де це ви 70 років рахували? Працював торговим работником. Ну, давайте. От, якщо Каріна програє, то це буде ваша вина, Олексій. Боїться ж, мене не підведіть. І Каріну. І Каріну. На слух Каріна, звичайно, співала дуже непогано, але що воно їй дало, ми зараз побачимо, після того, як шановний наш рахівник збере гроші. Дякую, Каріно. Іди до тата і чекайте, чим це все закінчиться. Ну, що ж, друзі? Не хватає трошки. Що? Не хватає трошки, хай додають. Щоб більша сума була.
Та хватає, хватає. Там навіть візитку вже хтось дав. Каріні. Лечебний масаж, Владимир Михайлович. Не надо нам, дівчату, зразу з Майдану на лечебний масаж. Друзі мої, ну що, давайте тоді виконувати побажання Білочки. На мій погляд, є дві пісні, які я можу однаково погано проспівати. Це «Щастя вдруг в тишині» і «Старі фотографії». Без збору грошей. Я категорично відмовляюсь збирати гроші. Підніміть руки за пісню «Щастя вдруг в тишині». Опустіть руки, злі люди. Хто за «Старі фотографії»? Ну що ж, на прохання людей, ха-ха-ха, зараз я вам отомщу. Я співаю пісню в честь 15-річня Кароки на Майдані. Вдруг, як в сказці. Вдруг, як в сказці, прийшла Білочка. Щастя вдруг. В тишине постучалась в двери. Неужели верю и не верю? Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. А мне так страшно. Сколько лет, где тебя носила? Танцуй все! В сказке скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Сколько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Слывая где-то плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Спасибо, по-моему, у нас вышло. Дивіться, секундочку, я нагадаю вам, що за це задоволення почути мене, Білочка заплатила 3000 гривень. Реально весела людина. Спасибо, я думаю, допомогли наші. Так, найкраще танцювали. Оце хлопець найкраще танцював, хоча, звичайно, це гарним танцюванням назвати не можна. Я тобі дарую цей подаруночок. Це MP3-плеєр, будь ласка. До речі, я забув, традиційно в передачах, де ми відмічаємо річницю «Караоке на Майдані», я ставлю декілька запитань про історію програми «Караоке на Майдані». Поки рахуються гроші, я вам ставлю наступні запитання і розігрую MP3-плеєри. Отже, оцей MP3-плеєр за відповідь на дуже просте запитання. У скількох містах України ми знімали програму «Караоке на Майдані»? В містах, селах, взагалі населених пунктах. Будь ласка, піднімайте руку, я підходжу, ви кажете. Скільки? А я сказав підняти руку, до речі, це неправильно. 20. 20, більше? Будь ласка. 32. 32. Більше? 50. 50. Більше? Більше. 52. Більше? Більше? 56. А? 53. 53. Більше? 66. Більше? 64. А? 64. А? 72. 72. У 72 містах ми знімали «Караоке на Майдані». Ваші обласки, дівчиночки, як вас звати? Оля. Оля. У мене ще один MP3-плеєр. Запитання таке. Яка є рекордна сума людини, яка стала джокером, заплативши суму на аукціоні? Руку підняли і сказали. 4000. Неправда. 6. Неправильно. Неправильно. 8. Неправильно. 7 тисяч. Неправильно. А я не кажу більше чи менше, просто хто вгадає? 10. Неправильно. 13. Неправильно. 3700. 5. Неправильно. 5200. 5200. 5600. 5600. Як вас звати? Ірина. Іра? Да. А звідки ви знаєте? Не знаю. У 2013 році в літньому турі в селі Міжводному учасниця стала джокером за 5600 гривень. Це є рекорд нашої програми, ваші обласки, наші постійні слухачці. Все, подарунки сьогодні закінчилися, крім одного суперважливого подарунка. Це королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак». Дивіться, відзнака усім українцям, які вміють швидко і правильно рахувати.
ті гроші на майданах України, це оцей капелюх. Я запитаю, ви скажете потім. В капелюсі, до речі, ви дуже цікаво виглядаєте. 196 гривень 80 копійок. $489.30. І закладочка! І це при тому, що з величезним задоволенням рахівник забрав закладочку собі ще свою. Я тебе вітаю, Каріна, ти перемогла, а капелюхом ми обмінюємось. Передача «Кроки на Майдані» – це передача, де не можна вплинути на результат своїми родичами. А навіть якщо це відбулося, ми просто віддаємо гроші конкуренту. Я вас вітаю і вас вітаю. Привіт, Краснодону! Скажи, якби не Білочка, все було б набагато гірше. Та ні, все нормально. Слава Богу, нас відвідала Білочка, і в тебе є 1500 плюс те, що ти зібрав. Я щиро вдячний всім, хто мене підтримував, мені дуже приємно. Це вже мій другий раз на караоке. Ти мене обдурив, ти не сказав. Ні, я не обдурив, я просто не згадав. Так, я отримав яйця в перший раз, а тепер вже далі пішов. Так ти ростеш? Так, да, звичайно. Друге місце, ти вже піднявся вище, ніж яйця. На третій раз телевізор буде. Вище, ніж яйця, це DVD-караоке і футболка «Мені для щастя» не вистачило грошей. А ще Олег отримує корзинку від «Королівського смаку». Це також перша його співоча біографії. «Королівський смак», якість «Королівська ціна народна». Шановні громадяни! Сьогодні у нашій ювілейній програмі «Перемолодічна», яка, на мій погляд, співає краще, ніж стриже. Тому що вона тимчасово не працює як перукар, зате вона сьогодні змогла перемогти в програмі «Караоке на Майдані». Як твоє прізвище? Сіладі. А Каріна Сіладі – найкращий народний співак. Ура! Каріна Сіладі чи Сіладі, як правильно буде, до речі? Сіладі. Сіладі, Каріна Сіладі. У тебе є медаль, Каріна, ось вона. На твоїх... Капець. Капець, капець слово погане, відмовляйся від нього. Все, ти тепер у нас уже найкращий народний співак, ти повинна бути культурною особою. У тебе є футболка. Я вам казав, який номер програми? 788. Я не обманув. 19 січня 2014 року. Ти перемогла. Каріна, ти отримала королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак», а це телевізор. Каріна, раз на рік ми розіграємо торт. Раз на рік, ти уявляєш, як тобі пощастило? Вообще. Нереально. Вообще, это нереально просто. Будь ласка, візьми мікрофон і скажи, що ти зараз відчуваєш, Каріна? Які почуття тебе переповнюють, Каріна? Это супер! Киевляне, ви супер, вообще, реально, ви народ крутой, реально крутой. У тебе ще пісня на біс є? Але перед цим ми з тобою запалимо свічки на нашому торті. Окей. Будь ласка, віддавай папі це все, що в тебе тут, крім медалі. Ха-ха-ха-ха! Караоке на Майдані. Торт сам випікав цілу ніч. Ну, після того, як я зніс 20 яєць, я почав випікати торт. Попробуй підпалити. Під ваші бурхливі облески. А, так, нормально, ця горить уже, ця горить, давай ту, і якщо дві загоряться, і зараз, я забираю тебе запальничку, і, будь ласка, бурхливі облески, Каріна задуває свій. Слухаємо пісню на біс. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday.